Якою ж була насправді фундаментальна помилка Байдена? Він поставив перед собою єдине завдання – врятувати демократію. Але ризик у тому, що через його власне его демократію можуть втратити не лише Сполучені Штати, але й Захід. Враховуючи вік Байдена, він мав бути президентом на один термін. У 2020 році завдання перемогти Трампа і допомогти виховати нову лаву запасних молодих лідерів, аби виростити компетентного кандидата для перемоги над Трампом у 2024 році. Врешті-решт, перед самою старістю атрибути влади і власне его, схоже, взяли гору над Байденом. Камала Харріс не зуміла засяяти на праймеріс 2020 року. Для неї це завжди було нелегко, а потім справа дійшла й до президентських виборів. Відсутність у неї реальної програми під час кампанії, окрім того, що вона не Трамп, зрештою дорого обійшлися Харріс. Здавалося, вона завжди більш зосереджена на тому, щоб не допустити помилок, ніж на тому, щоб сформувати план і розповісти людям, про що вона думає і що збирається робити. Її економічна адженда була пустою. У випадку Трампа, принаймні, було зрозуміло, про що йдеться. Тарифи, вигнання емігрантів, дерегуляція та видобуток газу. Подобається це чи ні. Але річ не лише в тому, що Байден не зміг забезпечити наступництво. Зовнішня політика Байдена насправді дуже дорого обійшлася Камалі Харріс. Загалом, зовнішня політика Байдена під час його перебування на посаді таки була катастрофічною. По-перше, фіаско після виходу з Афганістану фатально підірвало довіру до Сполучених Штатів, знову ж таки після подібних провалів в Іраку і інших країнах. По-друге, команда Байдена недооцінила ризик від Путіна та Росії, бо зосередилися на Китаї. Тож Путін побачив зелене світло та слабкість Заходу і скористався можливістю вторгнутися в Україну. Фундаментальна помилка Байдена полягала в тому, що він розглядав Китай як найбільшу небезпеку. Можливо, у довгостроковій перспективі, але Росія була найближчою екзистенційною загрозою для західної ліберальної ринкової демократії. Путін хоче корумпувати і зруйнувати нашу систему зсередини. Сі подобається глобальний статус-кво, оскільки він бачить, що це в кінцевому підсумку призведе до китайської гегемонії через глобалізацію. У Заходу був час упоратися з Китаєм, але спершу слід було розібратися з Путіним як прямою загрозою існування Заходу. Байден і його команда від самого початку неправильно визначили порядок пріоритетів. По-третє, Україна мала б стати перемогою Байдена. Під час нинішньої війни перед Україною відкривалися шляхи до перемоги. Але це потребувало адекватного фінансування і озброєння з боку Заходу. Але Байден і його команда знову і знову виявили надмірну обережність там, де Путін показував хиткість своїх червоних ліній. Команда Байдена не скористалася цими можливостями. Це вдихнуло нове життя в кампанію Путіна, коштувало Україні багатьох життів і втягнення у війну на виснаження. Але Україна могла б перемогти, якби Сполучені Штати продемонстрували своє лідерство, про яке вони говорять майже не з кожного кутка. Тільки лідерство вже сумнівне. Завжди, коли справа доходила до фінансування боєприпасів чи санкцій, це була політика спільного знаменника, намагаючись об'єднати всіх союзників. У результаті Україна завжди отримала недостатню підтримку для перемоги. Україну годували крапельницею, аби от так от ледь животіла. І загалом бракувало спільного мислення щодо України. Яке ж загальне бачення? У Байдена його не було. По-четверте, Близький Схід. Слова радника президента з національної безпеки Джейка Салівана незадовго до 7 жовтня 2023 року про те, що Близький Схід, найспокійніший за останні десятиліття, тепер сприймають доволі іронічно. І засвідчили відсутність здатності передбачити загрозу. Акцент на угодах Авраама був фарсом і демонстрував нульове розуміння регіону. Згодом нездатність притягнути Ізраїль до відповідальності за його реваншистські війни в регіоні після 7 жовтня
коштувала Гарріс голосів мусульман Сполучених Штатів. Але це здалося лише тоді, коли Сполучені Штати перестали бути лідером у регіоні, що цілком могло вплинути на американських виборців. Реальність така. У значній частині зовнішньої політики Сполучених Штатів перестали бути лідером, і Захід через Сполучені Штати під керівництвом Байдена опинився в самоволці. Принаймні, щодо зовнішньої політики майбутньої адміністрації Трампа панує нервозність. Йдеться про зменшення підтримки України, що поверне перевагу Путіну. А на Близькому Сході Трамп безсумнівно матиме більшу вагу разом з Ізраїлем у протистоянні з його ворогами і, ймовірно, з Іраном. Усе це передбачає більше ризиків і викликів для Європи через Україну та Близький Схід, зважаючи на ймовірність майбутньої війни Сполучених Штатів Ізраїлю з Іраном. І ми навіть не говоримо про ймовірні майбутні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм, які зараз можуть легко зруйнуватися, якщо Трамп вдасться до агресивних тарифів. Але справедливо запитати, чи все це може бути гіршим, ніж те, що ми бачили за часів Байдена? Я припускаю, що електорат Сполучених Штатів частково дійшов висновку, що, можливо, не настільки, оскільки зовнішня політика була врахована під час голосування. Ось такі от справи. Знову ж таки, закликаю вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. І якщо є бажання і, головне, можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Нас ніхто не фінансує, ми живемо виключно за допомогою вашої підтримки. Посилання на банку є в описі до цього відео.